Друзі, привіт! Вітаю вас на 44-му році курсу «Проектний менеджмент для початківців». І в нас наразі блок «Підготовка до співбесіди». В попередньому уроці ми дивилися перші два пункти – визначення своїх навичок та знань, визначення досягнень та результатів. І на домашнє завдання вам потрібно було визначити навички та знання, визначити ваші результати, виписати це, написати коротку характеристику про себе, і це буде основою підготовки до вашого майбутнього резюме. В поточному році ми продовжуємо працювати над вашим резюме. І що ми сьогодні подивимося? Вибір конструктора для резюме, які основні елементи резюме, на що звертати увагу, коли ми пишемо, на стилістику, на шрифти, на форматування та дизайн, на що звертати увагу, які популярні помилки в резюме, і буде домашнє завдання. Давайте починати йти по плану. Минулого року я вже декілька разів на цьому наголошувала і знову наголошую. В умовах конкуренції рекрутери часто тратять лише кілька секунд на перегляд резюме. Важливо зосередитись на сильних сторонах та досягненнях, які ви будете писати в кількісних показниках, в вимірювальних показниках. Значить, виграє сильніший. Якщо у вас резюме написане просто так, аби для галочки, тоді не треба дивуватися, що ви не можете довго знайти роботу. Не треба плакати і казати, що велика конкуренція. Конкуренція завжди є, але все дуже залежить від того, як ви себе продаєте. І для цього треба робити акцент на якраз сильних ваших сторонах. Значить, тому я наголошувала на навичках, релевантних до професії проєктного менеджера, і на результатах, на досягненнях, які ви будете підкріплювати результатами і показувати в кількісному, відображати, прописувати кількісно, що ви досягли, що ви досягли. Якщо зараз хтось просто рандомно залетів на цей урок і не розуміє, про що я, поверніться, будь ласка, до попереднього уроку, передивіться попередній урок і будете розуміти, про що мова. У нас цей курс, тут все пов'язано. Один урок пов'язаний з другим, з третім, з п'ятим. Тому тут так рандомно залетіти буде не дуже зрозуміло. Поїхали. Значить, що я рекомендую? Не те, що я рекомендую. Значить, є різні конструктори для того, щоб робити резюме. Це найкраща така штука, тому що конструктори – це вже готові такі шаблони, які зекономлять вам час. Там вже буде заздалегідь зроблена структура, і вам просто треба буде заповнювати текст. Це найкращий, я думаю, найкращий наразі варіант, яким чином складати резюме. Сучасне резюме. Значить, є готові шаблони. Якщо ми вибираємо ці конструктори, є індивідуальні якісь макети. Там індивідуальні макети, вони можуть показати вашу унікальність. Вони більше, мабуть, для таких креативних професій будуть підходити. Для проєктного менеджера не обов'язково цю штуку. Значить, конструктори є безкоштовні, є платні, безкоштовні, багатофункціональні, зручні для використання. Будь-який конструктор дозволяє дуже швидко створити резюме, тому що там покроково прописано, що за чим треба заповнювати. Для того, щоб створити, і я рекомендую, я не називаю зараз назви конструкторів, мабуть, один скажу, бо самий популярний Canva називається. Але якщо ви зараз загуглите конструктор для резюме, вам вийде мільйонів. Там їх дуже багато. Можете перша сторінка, що в Гуглі вийде, оцій подивитися. Багато безкоштовних, є платні, є безкоштовні, всі конструктори пропонують вам готові якісь вже шаблони. Ось, до прикладу, 2 резюме я просто загуглила в інтернеті, вони зроблені за допомогою конструктора. Чим класні конструктори для резюме? Тим, що вони заздалегідь мають, бачите, певні блоки. Там блок, де буде фотографія та ваше ім'я. Там блок якийсь ось таким виділено окремо, інший блок окремо. Тобто, якщо ви пишете просто в Word, там від себе надруковуєте текст, це таке полотно величезне текста. Коли ми говоримо про конструктор, цей текст може бути гарно зжатий і представлений на одній сторінці. Пам'ятаєте, що рекрутери тратять декілька хвилин. Дуже величезна кількість резюме є, присилається. Я знаю зараз, про що говорю, тому що ось навіть на цій позиції проєктного менеджера я обробляю резюме, ми
в нашу компанію шукали проєктних менеджерів, і в нас є інша компанія, де я допомагала їм з пошуком кандидата, і інколи HR їх просто мені скидував резюме, просто мені скидував кандидатів на співбесіду, а в інших моментах, коли у HR було дуже величезний об'єм роботи, вона мені просто скидувала доступ до бази резюме. І там можна було загубитися. Я пам'ятаю, якийсь день я півдня сиділа і вибирала ті резюме з тої величезної кількості кандидатів, і в мене не було взагалі часу дивитися і розчитувати ці довжелезні там вордовські тексти на 4 листа. Ось найкращий варіант, ось таким чином, коли і взагалі, ну, таким чином, коли ви робите резюме, все одразу видно про вас, все структуровано, знаєте, є якийсь план, де у вас блок про мови, де у вас блок про навчання, де у вас блок про ваші скіли, і людина, яка оброблює ваше резюме, вона одразу все бачить. Тому, будь ласка, зараз в цьому році я вам рекомендую, це і буде домашнє ваше завдання, знайти конструктор, в якому ви будете складати резюме, і його треба буде складати. Значить, так, рухаємося далі. Давайте подивимося, які основні елементи має резюме. Ці ж елементи є вже в цьому конструкторі, але ми все одно подивимося. Це ось короткий опис, почну з тут. Короткий опис, те, що ми робили на домашньому завданні минулого уроку, писали про свій короткий опис. І те, що ми робили в минулому році, це ваші навички, релевантні навички, які відповідають вимогам вакансій та професій. Що ще там є? Контактна інформація, ваш професійний досвід. Для тих, у кого є досвід в іншій сфері, ми пишемо сюди, в цей блок. Для кого, у кого немає досвіду взагалі, то в професійний блок ви будете прописувати ваше навчання на курсах проєктного менеджменту, там ось сюди детальніше. І освіта та сертифікації. Ну, або, до речі, в професійний досвід, в блок професійного досвіду писати, або в блок цей. Але зазвичай, скоріш за все, освіта та сертифікації, тут можна написати ваш університет, а тут, де професійний, там можна написати, до прикладу, навчання на курсах, щоб воно не було, знаєте, там просто зжато, якось більш детальніше з тими результатами, які ми розглядали на минулому році. Про що це є? Тобто, коли ми говоримо про освіту, то ви написали ваш там коледж, наприклад. Я зараз для людей, у кого немає досвіду. А в цьому блоці ви, до прикладу, написали завершив курси по проєктному менеджменту, там, до прикладу, назву школи чи назву курсу. І далі ви можете сюди ще в цей блок написати пару речень у вигляді ваших результатів. Те, що ми в минулому році говорили, що ми пишемо досягнення та результати, щоб вони кількісно можна було їх поміряти. І ось сюди буде круто написати, що ви завершили курси по проєктному менеджменту, не так, в досвіді ви написали назву курсів, а далі ви писали, що завершили тестовий проєкт, отримали там, не знаю, найвищі бали. Тобто, щоб ви сюди в цей блок написали, що можна пощупати. Ось, і це буде теж вашою такою плюсом у ваше резюме. Значить, коли робимо резюме, є важливі, дуже важливі пункти, на які треба вважати, тому що, ну, якщо написано як-небудь, то одразу таке відчуття, що кандидат несерйозно відноситься до вакансій, чи, ну, коротше, не дуже гарна про вас думка. Да? І коли коли ми говоримо про граматику та стилістику, про що ми маємо тут пам'ятати? Коректний текст. Граматика та пунктуація формують професійний імідж. Тут у нас про граматику та пунктуацію, так, це можна, є багато інструментів, наприклад, Grammarly, який перевіряє, наскільки правильно написано, чи може той самий GPT-чат може сформулювати вам гарне речення, але не забувайте, просто так написати, надрукувати і вставити ваше резюме, це, ну, краще хай вас перевірять. Що би я ще сюди віднесла до коректного тексту? Не прибріхувати нічого, тому що все це розкриється потім на співбесіді. Не треба придумувати те, ким ви не являєтесь. Ви можете написати, десь виділити ваші сильні сторони, і десь, коли будете потім розказувати на співбесіді, сказати, над чим ви працюєте, але не придумувати. Ну, тому що це все випливе. Або, якщо ви придумали в вашому резюме, то з моменту, коли ви придумали, і з моменту, коли ви маєте це в житті робити, ви вже вмієте це розумієте? Якщо там один день, ну, то хто винуватий? Тобто краще чесно писати. Стиль.
Що таке стиль? Дотриматись одного стилю впродовж свого резюме. Це мається на увазі, що коли ви будете заповнювати ось ці блоки в резюме, тобто це все має бути якийсь один стиль, до прикладу, одна шрифт, там всі речення з великої букви писати, тобто як то однаково, щоб воно було читабельно. Використовуйте онлайн-сервіси для перевірки граматики там, або стилістики. Ну тут саме GPT-чат чи Gemini, які ми розглядали, вони можуть вам в цьому допомогти. Тому що якщо ви просто так зробили, я ж одразу кажу, що одразу видно, що людина не зацікавлено робила для галочки і навіть не хочеться розглядати таке резюме. Ну, так в більшості HR вам би сказали і скажуть. Шрифти та форматування. Шрифти мають бути читабельні. Друзі, не треба робити якийсь заковиристий текст, який, наче вам здається, на ваш креативний розум, що він суперкласний. Ви маєте, коли ви робите ваше резюме, навіть через конструктор, в вашій голові має бути речення, ось ця думка, що рекрутер витрачає 3 хвилини на перегляд мого резюме. У рекрутера є 100 резюме, і моє резюме може попасти в цей день 99-м. І прикиньте, ваше резюме попало в 99-м. Сьогодні рекрутер сидить, 7 вечора, він трошки овертаймить, бо він не встигає. І 7 вечора 99-м резюме попався ваш. І у вас там якийсь заковиристий текст, як я люблю називати, з перламутровими пуговицями, да, щось таке. А ви, ваш креативний розум казав вам, коли ви складали, що це дуже класно, я буду унікальним, буду оригінальним. Але, друзі, не треба переборщувати з цим унікальністю, оригінальністю. Ось коли ви будете робити навіть з конструктором ваше резюме, пам'ятайте, що ваше резюме може попастися 99-м людині, яка втомлена і працює 9 годину в день. Тому, будь ласка, вибирайте шрифти зручні, які приємні, які люди знають, там, Arial, чи Calibri, чи ті, які ось зручно читати, на якому більшість всього написано. Не якийсь заковиристий, а зручний. Знову ж таки, ієрархія, це теж важливо, використовувати різні заголовки для структури. Не писати сплошним текстом бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, а використовувати там заголовок, підпункти. Знову ж таки, пам'ятаємо, ваше резюме може попастися 99-м у списку людині, яка 7 годину працює. Виділяйте важливі деталі, да, десь можна щось виділити трошки жирнішим для того, щоб зробити акцент. Тобто, дивіться, ваше резюме, це ви себе продаєте, тому вам треба думати щось з цього боку. Як себе продати на професію проєктного менеджера? Не писати, що ви класно качаєте м'язи, там, сідничний м'яз, да, чи біцепс, а писати те, що релевантне, тому що ви себе продаєте. Структура та дизайн. Структуру та дизайн, якраз структуру вам дасть ваш конструктор. І він там буде розташовані розділи, те, що я вже казала. Але, дивіться, чіткі назви – це вже ваша задача. Деякі конструктори можуть мати вже назви, там буде написано освіта, там, чи навички, чи щось. В якихось конструкторах треба буде самому писати заголовок цих ваших блоків, там, навички. То якщо ви будете самі писати, то треба писати чітко. Але краще, дивіться, якщо це ваше перше резюме в вашому житті, візьміть вже готовий конструктор, щоб ви цим не заморачувались, бо вдруг щось напишете неправильно, замість там освіти напишете щось, не знаю, не дуже популярне, що не буде зрозумілим, тоді краще взяти вже готовий конструктор, який вам підкаже. Паралельна структура, описи посад та обов'язків мають бути симетричними. Такий самий формат по кожному пункту. Що це мається на увазі? Якщо ви людина з досвідом і маєте за плечима, наприклад, ви працювали на 3 різних посадах, то коли ви будете писати назву посади і все, що ви робили, першу посаду, потім другу, потім третю, воно має бути все однаково. Не так, що першу ви пишете назву посади, там секретар чи там, не знаю, касир в Макдональдс, і ви розписуєте, і ви написали роки роботи, і що ви там робили. До прикладу, друга посада у вас є адміністратор магазину Adidas, це я про себе зараз розказую, адміністратор магазину Adidas, і далі, до прикладу, я не пишу дати, а пишу просто, або нічого не пишу. Тобто, якщо я вже почала писати спочатку моя назва моєї посади, потім друге я пишу дати, коли я працювала, а далі короткі обов'язки, то по всіх моїх посадах, там, касир в Макдональдс, адміністратор в Adidas, директор магазину Puma, я маю писати однаково.
Тобто, щоб був всякий однаковий формат, щоб це було читабельно для людини. І виділення ключового. Жирний, але дивіться, не переусердствуйте. Не треба багато всього. Там виділили просто ваші, до прикладу, посади, там жирним якимось, да, і все. Але не має бути дуже всього багато. Конструктори мають вам це забезпечити. Тому я кажу, краще використати конструктори, ніж самостійно писати. Значить, форматування, структурне та логічне форматування резюме полегшує читабельність та сприйняття інформації. Це ваш конструктор забезпечить. Ось ця штука теж може забезпечити конструктор, але кольора вибираєте ви. Тут треба зробити великий акцент на колір, який буде читабельний. Дивіться, друзі, на що? Те, що я прямо в роботі зустрічала. Зараз люди хочуть виділитися, вибирають, до прикладу, темну тему резюме, білий колір. Ну, перше, як на мене, це взагалі утопія брати темну тему резюме, того що не завжди на темній темі все гарно читається. І якщо ваше резюме попало до мене чи до рекрутера, як ми вже говоримо, 99-м, то не знаю, чи я прочитаю все, що у вас там на темній темі. Друге, якщо, до прикладу, ви подаєте резюме і вас будуть запрошувати в офіс, то більша вірогідність, що його будуть друкувати, ваше резюме, якщо це вам треба буде в офіс приходити. І уявіть, чи буде текст читабельний, якщо у них немає кольорового принтеру, а є чорно-білий тільки. Чи ваша кольорова гама роздрукується, і ви прийдете в той офіс, і резюме буде перед вами. Чи ви, навпаки, напряжете того HR, що він буде з вашим резюме морочитися і матиме його в якийсь інший документ переносити? Він не буде це робити. Якщо в нього 100 там кандидатів, він не буде це робити. Він просто видалить ваше резюме і піде далі. Тому ось з кольором, про що треба пам'ятати, що, перше, він має бути читабельний для ока. Не для вашого, а для рекрутера. Або так, не для вашого, а для більшості людей. Зробіть ваше резюме, підіть вашим батькам, запитайте, чи воно читабельне, чи вашій бабусі. От тоді буде правильно. Те, що читабельне вам, чого я так кажу? Того, що в моїй практиці, і зараз от я працюючи з технічними спеціалістами, бачу, що багато дуже технічних спеціалістів, більшість, переключаються на темну тему, їм так зручно. Але темна тема – це не те, що зручно більшості людям, що зручно замовникам, клієнтам. Темна тема з'явилася не так давно. Це я зараз трошки відступлю від теми, але я просто вам скажу, щоб ви це запам'ятали. Дивіться, темна тема з'явилася не так давно. Замовники проєктів – це люди, в основному вже яких мають бізнеси. Цим людям за 40 років. Вони поняття не мають, що таке темна тема. І коли там технічні спеціалісти попереключали всі свої комп'ютери на темну тему і демонструють це замовнику, який поняття не знає, про що це що це за темна тема, і воно не читабельне, то на кой чорт замовнику це ваша тема? Це для вас читабельне, розумієте? Але ж якщо ви комусь презентуєте, то ви маєте на ту людину орієнтуватися, а не на себе, розумієте? Так само з резюме. Ви не на себе, що ви такий класний і знаєте там, як закреативити. Це супер, що ви знаєте, як закреативити. Якщо ви дизайнер і претендуєте на позицію дизайнера, це буде вам плюсом. Проєктний менеджер – не дуже плюсом. Так от, що би ви не робили ось тут, ви маєте думати про ту людину, кому ви це даєте, а не про себе. Ось я думаю, що це дуже класна штука, якщо ви зробите свою кольора і підете, скажете вашій бабулі, запитати, чи батькам, чи воно їм читабельне. Якщо вони скажуть, не читабельне, переробите. Тому що ви робите для когось, не для себе. Те саме про ось це, брендування, включення особистого логотипу, дизайну, фірменних елементів. Цього не має бути багато. Взагалі, це на креативні спеціальності, так? Якщо ми говоримо про проєктного менеджера, де ми, проєктні менеджери, яка основна наша задача? Хаос упорядкувати в порядок. То тут хочете якусь там, не знаю, щось задизайнити, придумати можна, але я б не робила, якщо чесно. Використання читабельних шрифтів, відповідних розмірів, міжрядкового інтервалу покращує загальне враження. Ось це те саме, що і тут. Ось це зробили ваше резюме, пішли, віднесли батькам і сказали, чи воно читабельне. Хай вам батьки скажуть, якщо воно не читабельне або комусь. Але, просто я зараз до чого, друзі, що вам може подобатися все, що завгодно. Але ваше резюме має вас продати компанії.
Щоб продати компанії, перша людина, яка побачить ваше резюме, це HR, який може бути втомлений, у якого може бути мільйон резюме. Може він теж любить темну тему HR, так як і ви. Але коли він працює на роботі і оброблює там сотню резюме за якийсь короткий період, то повірте мені, ваше резюме скоріше натиснеться кнопкою Delete і полетить в корзину, ніж буде з цим людина розбиратися, коли в неї величезна кількість кандидатів. Тому вважайте на це. Ви робите своє резюме, але ви не для себе його робите. Ви робите, щоб себе продати. Тому це в вашому має бути в голові, коли ви робите це резюме. І ось помилки, чого уникаємо. Орфографічні та граматичні. Пішли на сервіс, ось такий інструмент є, він вам перевірить на помилки, тому що це одразу таке фу-фу-фу. Неструктурований текст. Якщо ви будете робити через конструктор, то такої штуки у вас не буде. Таке може бути, коли ви самостійно пишете. І ось, до речі, таке я зустрічаю. Ладно, не буду, це такий приклад. Хоча скажу, цього літа 24-го, я там іншій компанії допомагала, ми там шукали проєктного менеджера на високу посаду, це проєктний менеджер рівня сіньор. І ось це люди, які вже досвід 10 років плюс, і ось у людей через те, що у них великий досвід, мабуть через це, або не знаю чого. Коротше, більшість резюме, яке я оброблювала, воно було не через конструктор резюме, а написано просто від руки у Word. Я думаю, тому що, мабуть, у великий досвід у людей, тому вони не робили конструктор. Але не знаю. Коротше, багато резюме я зустрічала не у Word. І це було 3 листа текста, 2,5. Це дуже були великі такі тексти, де через те, що було, до прикладу, людина вказувала там 5 різних компаній, де вона працювала, і в кожній компанії пару посад. І через те, що це було великий об'єм інформації, забувалися робити ось цю ієрархію. По-перше, це було дуже важко читати, тому що це дуже велика кількість там тексту було написано. По-друге, це було ще якийсь трошки такий бардак, знаєте. І якийсь тиждень, коли ми це вже оброблювали, бо ми там пару тижнів ми шукали людину, там треба було крутого кандидата, а так швидко не знаходиться. І я ось на якийсь вже тиждень думала, боже, люди, я зараз напишу в LinkedIn пост якийсь, що якщо у вас 10 плюс досвіду, вам треба вчитися чітко подавати інфу. Я просто так була втомлена читати ці великі длиннющі тексти, що я просто думала, ось це, до речі, теж помилка. Зараз це не для новачків, але, до речі, якщо ви новачок і у вас великий за плечима досвід, це буде ваша помилка, якщо ви будете писати гори тексту, які не закінчуються. Це важко обробляти. Тобто, коли є 100 резюме, хай не 100, хай навіть 50, і на вашому резюме мільйон там всякого бла-бла-бла-бла-бла, і ще й без результату, не хочеться це результат, хочеться просто delete натиснути і все. Пишіть, структуруйте ваш текст, пишіть, от якщо зараз до людей, у яких є досвід у іншій посаді, у іншій сфері, десь на інших посадах, але ви претендуєте на досвід проєктного менеджера. Виберіть результати. Виберіть чисто результати. Якщо ви працювали в 5 компаніях, Макдональдс був, Адідас був, Пума була, Under Armour був. Про себе зараз говорю. Так? Ось у мене є 4 величезні компанії. В кожної компанії, там, Макдональдс я працювала там, продавцем, там, касиром, ще якимось там. І писати просто результати. І я би там писала 3, до прикладу, 5 результатів, що я досягла. Ось таким чином можна. І хай це буде там 1,5 листа, а 4 може бути тексту, але якщо це в результатах, то це ок. А якщо це просто бла-бла-бла, перераховувала касу, слідкувала за людьми, проводила якісь там... Це все просто бла-бла-бла, не треба. Просто результати. Там, працювала там в компанії Adidas, відкрила там, не знаю, 10 магазинів. Ось, набрала, там, провела, там, не знаю, 30 співбесід. Ось це буде. Набрала, там, не знаю, навчила 5 команд. Ось це буде результат. От тоді, коли у вас багато досвіду, тоді пишемо результати. Просто так, і ще й не структуровано, не пишемо. Ось, це те, що я зараз вам розказую. Конкретні досягнення. Нікому не цікавлять ваші бла-бла-бла. Чим? Тому що це, по-перше, це просто вода, знаєте, така. І ця вода нічим не відрізняється від інших резюме. А треба, щоб відрізнялось. Треба, щоб ваше резюме було помітне, щоб ваше резюме було круче, що тоді ви пишете результат. І ось це про деталі, що я кажу. Має бути все лаконічним і конкретним. Ви проєктний менеджер, і ваша задача весь хаос організувати в структуру. Тому ваше резюме має бути теж лаконічним і конкретним по структурі. Тому що якщо в вашому резюме, якщо хаос,
то ну нашу, друзі, ви треба такий проект не має. Треба навпаки, щоб у вас було все чітко, знаєте, чик-чик-чик-чик-чик, ось. Тоді буде видно, що ви крутий проектний менеджер, що ви одразу по вашому резюме, що ви сильний, у вас там все по результатам, у вас там все чітко, по ієрархії, по структурах написано, і тоді буде хотітися вас запросити на співбесіду. Бачите, ми розглянули урок по сконструювати резюме через конструктор, але навіть через конструктор, скільки багато помилок можна допустити, я вас закликаю не допускати, взяти з цього уроку все, що я вам говорю, і зробити круто. Ось в мене є 2 приклади резюме. Дівчинка, яка звернулася до мене, реальне резюме, допомогти їй скласти резюме, і ось результат вийшов, як вона складала, такий текст, кольорова гама приємна для очей, блоками структуровано, блок скіли виділено, блок мови виділено. Це інше я знайшла просто з інтернету. Значить, тут в цьому є і плюс, і мінус. Зараз поясню. Якщо ця людина подається і це все працює онлайн, прекрасно, там є блоки, є навчання, все виділено так, як ми розглядали протягом року. Але дивіться, якщо це резюме послано і людина працює офлайн, і її мають запросити на співбесіду, дивіться, тут який є такий просак, що часто дуже, коли запрошують офлайн на співбесіду, то рекрутер чи та людина, хто проводить співбесіду, роздруковує резюме, і воно є перед ним. І тоді з вами проводиться співбесіда. Так от бачите, оцей чорний фон і білі букви. Якщо у людей в офісі є кольоровий принтер, прекрасно, це прекрасне резюме, і воно буде роздруковане, і рекрутер прийде з ним. А якщо в них немає кольорового принтеру, тільки чорно-білий, чи воно роздрукується? Питання. Знаєте? Тому це я зараз до того. Це не, щоб не впасти в просак. Але тут, бачите, теж якась помилочка, текст 26 тут. Значить, поганий приклад я взяла. Тут є помарка текст абзацу, тут є. Але цей приклад я вам зараз говорю, щоб ви теж так думали. Тобто, щоб ви теж про це пам'ятали. Дуже класно, що ми робимо це конструктором, тому що тут є розбивка на блоки, тут конструктор нам все допомагає, але треба пам'ятати ще ось про такі деталі, про орфографічні помилки, про ось те, що не треба текст, а треба результати. Коротше, про ці всі штуки, які ми говорили протягом уроку. Треба вам про це пам'ятати. І саме головне, ви маєте, друзі, пам'ятати, що на ваше резюме тратиться пару хвилин. І вам треба туди подати сильний опис, сильні сторони, ваші результати, які ви досягли. Тому що вам треба якось виділитися, вам треба, щоб ваше резюме зацепило око. Тому ось таким чином робимо. Домашнє завдання. Що ми робимо на домашнє завдання? Знайдіть конструктор для створення резюме. Те, що я казала, гуглите, ось цей конструктор, я знаю, дуже величезна кількість шаблонів, і можна безкоштовно знайти. Знайшли конструктора. Взяли текст, що ви підготували в попередньому уроці. Ми вже на 3 блока в резюме готували в попередньому уроці текст. Беремо цей текст, звертаємо увагу на цей, як ви написали той опис, навички, досвід роботи, освіта та сертифікацію. Пишемо, дивимося, яка у вас структура, дивимося, щоб ця структура була в цьому конструкторі класна, читабельна. Кольора дивимося, зробили цю всю штуку, показали вашим батькам. Чому я говорю про батьків? Тому що якщо ви покажете людям вашого віку, 20-літнім людям, до прикладу, якщо вам так, то вони так само скажуть, як і ви, тому що їм теж подобається темна тема, їм теж буде подобатися, скоріш за все, якийсь креатив. Скоріш за все, я так думаю. Тому що ви ж з ними дружите, у вас якісь інтереси є. Тому я вам кажу батькам, або комусь іншому, знаєте, не з вашої сфери, комусь там, не знаю, сусіду покажіть. Для чого? Щоб вони, чи читабельний, яка ваша буде запит? Наскільки читабельно те, що у вас там? Візуально читабельно, розумієте? Чи наскільки читабельний, візуально читабельний колір? Наскільки читабельна та вся структура, що ви подаєте? Ось вам це треба, оця відповідь. Переконайтеся в відсутності граматичних помилок, збережіть PDF-версію і назвіть її правильно. Напишіть резюме і ваше прізвище. Не треба писати резюме 1, 2, 3. Резюме QWERTY, те, що в нас там на клавіатурі, так, QWERTY. Резюме 09 чи 00. Не треба так писати. Треба писати прізвище ваше. Резюме і ваше прізвище. Тому що коли HR скачує ваше резюме собі на ноутбук, чи там подивитися його, таких резюме у нього може бути 100. Якщо кожна людина назве своє резюме просто резюме без прізвища,
там можна загубитися. Там просто вам треба написати або просто прізвище ваше, прізвище, ім'я, або резюме, прізвище, ім'я. Це треба теж пам'ятати, тому що це така штука, яку наче забувається, але вона є важливою. Так, на цьому все. Сайт соцмережі Методичка. Welcome. Що хочу сказати, що попрошу вас по результату цих 2 уроків зробити вже собі резюме, хоча б накидати, чи подумати, як його зробити. Але краще зробити все те, що я вам проговорила, тому що в нас ще є робота з соцмережами, ще є над чим працювати, і навіть над переробкою, вірніше, над адаптацією вашого резюме ще будемо працювати. Тому є ще над чим робити, це не фінал, тому прошу вас це зробити, для того, щоб потім могли сконцентруватися вже на підготовці до інтерв'ю. На цьому в мене все. Дякуємо за увагу і зустрінемося на наступному уроці.